И начали. Мама наружу, мама. Чому ти її сюди привіз? Мало від неї не терпівся. Ну, ми народжує, мама. Так, сідай. Грій воду. Лети по ганчірки. Швидко. Ну, коли відійшли води. Ну, давай, давай. Тужся. Тужся. Ну, ну що ж ти, дихай, дихай. Ми не можемо їх лишити. Це втікачі з поїзду, за це смерть. Давай, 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 давай. Ну, ну, ну. І по-друге, у нас самих немає чого їсти. Давай, давай ще трошки. Ну, давай, давай, давай. Ну, ти здесь, собака? Дихай, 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 дихай. Ну. Сука!